Дорогі боярчани, високоповажні добродії, пані і панове, дорогі во Христі, брати і сестри, користуючись нагодою, хочу поздоровити вас і ваші родини із Днем нашого міста. Нехай воно розквітає, нехай в ваших родинах панує мир, злагода і спокій, Божого благословення, духовного тепла, щастя і здоров'я на многоє і благоє літа. Шановні, любі, дорогі наші боярчани, я перш за все вітаю вас з нашим святом, з днем народження нашого міста. І сподіваюся разом з вами, що воно стане на перспективу найкращим європейським містом України. А ще хочу додати, що мені в житті надзвичайно поталанило, бо я працюю в самому чудовому закладі нашого міста. Адже саме тут ви можете відзначити дві найважливіші події в житті кожної людини. Це одруження і день народження ваших дітей. Ми раді вас завжди бачити у нашому закладі. І сьогодні такий сонячний, класний день, сьогодні нам повезло, що на день нашого міста класна літня погода. Нехай сонце, мир буде в нашій країні. Сподіваюся, що ви, молоде покоління, волейбол в Буерті буде процвітати завдяки вашим здібностям і майстерностям. Щоб кричали, Буерка перемогла на всіх рівнях, в Буерці, в районі, в області, попали в збірну України на Олімпійські ігри. Особливо подяка вашому тренеру В'ячеславу, дякуємо за роботу. Наша команда міста має можливість грати на всіх рівнях. Дякуємо спонсорам, меценатам, міському бюджету, що має можливість то як підтримувати вашу команду. Сьогодні я хотів би вручити дипломи волейболу з нагоди Дня міста Буерки.